Міський голова Борис Філатов заявив, що не підтримує жодного з кандидатів у парламентських виборах. Натомість він готовий співпрацювати з усіма, кого дніпряни уберуть у парламент. Таке звернення мер Дніпра опублікував на своєму офіційному каналі у YouTube. Борис Філатов запевнив, що претенденти у Верховну Раду у Дніпрі матимуть чесні та рівні умови. Підкреслив, що повністю покладається на вибір громадян. Та нагадує, що інтереси міста мають бути вище особистих інтересів обранців. Насамперед, мер пропонує звернути увагу парламентарів на метрополітен, об'їзну дорогу, аеропорт і колектор на лівому березі. Сам очільник Дніпра відмовився від участі у виборах у Раду, бо пояснив, зосереджений на роботі із благоустрою міста. Кого вибирати, рішать тільки вам. І по різним партійним спискам, і по мажоритарним округам в парламент йде немало достойних людей. Я не підтримую нікого із претендентів, але готов працювати зі всіма, кому дніпряні дадуть квоту довір'я. Получившие мандат должны в первую очередь отстаивать интересы города и людей. Иначе винить придется только самих себя. Если вместо вопросов горожан депутат в Раде будет заботиться о своем кошельке, я первым расскажу всем об этом. Поэтому всем, кто вышел в гонку, успехов и честной борьбы. Вам, уважаемые земляки, хочу сказать, что если кто-то будет прикрываться моим именем, не верьте. У меня нет приоритета ни для кого. В Днепре будет равный доступ и честные конкурентные условия для всех кандидатов.